Пограбував дівчину, погрожуючи розбитою пляшкою. Інцидент стався днями поблизу села Корсунці на об'їзній дорозі. Там 22-річний житель Іванівської селищної громади і побачив 20-річну незнайомку. Він розбив скляну пляшку і, погрожуючи осколком, відібрав у дівчини телефон, після чого одразу втік. За допомогою перехожих потерпіла викликала на місце події поліцейських. Згодом правоохоронці відшукали та затримали зловмисника за місцем мешкання. До обрання запобіжного заходу підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. За скоєною йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Виявилося, молодика вже притягували до відповідальності за грабіж і крадіжку. Наразі чоловіку оголосили про підозру.